Готель із вантажних контейнерів. Такий туристичний заклад відкрили на гірськолижному курорті Грузії Гудаурі. Попри те, що зовні будівля чудернацька і нагадує купу ящиків, місця вільного готелі немає. Чим він так приваблює гостей, дивимося в наступному сюжеті. Кілька ящиків, зібраних у кубку. Якби невеликі вікна, то взагалі важко було б назвати таке приміщення придатним для проживання людей. Але так здається лише на перший погляд. Усередині це цілком комфортабельний готель з видом на лижний курорт Гудаурі, що за 200 кілометрів від Тбілісі. Власник цього дивакуватого закладу каже, хотів, аби споруда вписувалася в гірські краєвиди і гармоніювала з природою. Ми відкрилися 2 дні тому, а всі місця вже заброньовані. Вільних кімнат немає. Звісно, всім, хто проходить повз, цікаво роздивитися, що це за готель, сфотографуватися біля нього. А щодо комфорту, то ми намагаємося зробити кімнати якомога затишними. Готель з контейнерів приваблює туристів ще й місцем розташування. Він стоїть на висоті 2000 метрів над рівнем моря. А тому майже з кожної кімнати відкривається чудовий краєвид. Мы воспринимаем место, в котором комфортно, где хорошая логистика, где дети комфортно себя чувствуют в этих лестницах, где на горнолыжном курорте пафосная гостиница, вот им, например, не нравится. Они хотят вместе, которое похоже на дом. І вони тут себе відчувають, як будто вони вдома, в цих маленьких домиках. Попри те, що готель побудований зі списаних контейнерів, всередині вони схожі на звичайні кімнати. Гостям пропонують однокімнатні номери, за бажання – двокімнатні апартаменти. Перетворити товарні ящики на цілком житлове приміщення вдалося грузинському архітекторові Сандро Рамішвілі. Цікавих архітектурних ідей чимало, хоча попит на такі нестандартні і екстравагантні будівлі в нашій країні дуже низький. Проте вони мені дуже подобаються. У готелі, сконструйованому з контейнерів, уже невдовзі з'явиться ще й басейн. Крім того, амбіційний власник планує облаштувати кілька кімнат для занять йогою. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.